Крок за кроком правові інституції світу наближають покарання для російського агресора. Напередодні Євроюст заклав ще одну цеглину в кістяк майбутнього спеціального трибуналу над кремлівськими злочинцями. Відкрив міжнародний центр із переслідування за злочин агресії проти України. Основна мета створення міжнародного центру з переслідування злочину агресії – отримати важливі докази і будувати справу вже зараз. Ми не хочемо чекати закінчення конфлікту і вирішили, що підтримаємо наших партнерів, які почали власні національні розслідування, централізуємо вже наявні докази, проаналізуємо їх, а також виявимо можливі прогалини за допомогою наших експертів, які працюють тут, у Євроюсті. Фактично, цей центр повинен підготувати судовий позов, який у майбутньому розглядатиме спецтрибунал щодо війни Росії проти України. Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії створили за підтримки Єврокомісії. Прокурори, які там працюватимуть, уже беруть участь у спільній слідчій групі, створеній торік навесні для розслідування воєнних злочинів РФ в Україні. Євроюст надаватиме цим прокурорам усю необхідну юридичну, фінансову та матеріально-технічну підтримку, зокрема для збереження та аналізу доказів. До роботи в міжнародному центрі залучили близько 20 прокурорів, з них четверо – українці. Також там працюватимуть їхні колеги з Євросоюзу, США, представники Міжнародного кримінального суду. Кінцева мета – притягнути до відповідальності винних за війну в Україні і покласти початок виплаті репарацій. Також у Гаазі запрацював реєстр збитків, які Росія завдала Україні. Такого прецеденту в історії права ще не було. Сьогодні ми зібралися тут у справді історичну мить. Я б сказав епохальну, коли цивілізований світ не лише озвучує, але й показує конкретними діями, що відповідальність – це найважливіше. Робота центру сприятиме ефективному та всебічному розслідуванню та переслідуванню злочину агресії, який є первородним гріхом, вчинення якого відкрило шлюз для 100 тисяч інших міжнародних злочинів. За словами президента Євроюсту Ладислава Хамрана, ще ніколи в історії людства не мало так багато доказів агресії, як сьогодні. Генеральний прокурор України Андрій Костін наводить статистику воєнних злочинів, скоєних в Україні – 93 тисячі випадків. Збір доказів триває в режимі реального часу. Слідчі та прокурори України та члени мого офісу працюють у зоні бойових дій, що ставить перед ними унікальні виклики. Але якщо ми не зберемо і не збережемо ці докази, надія на притягнення винних до відповідальності стане ілюзорною. І, звичайно, незалежно від того, чи йдеться про права людини чи про Римський статут, ми разом намагаємося зробити ці концепції практичними та ефективними, що вони, зійшовши зі сторінок академічних журналів, установили прапор справедливості на українській землі. Необхідність створення спецтрибуналу виникла, зокрема, через брак юрисдикції у Міжнародного кримінального суду розслідувати злочин агресії проти України і притягнути до відповідальності кремлівських ватажків. У червні президент Володимир Зеленський доручив створити проєкт резолюції Генасамблеї ООН щодо необхідності створення міжнародного спецтрибуналу. 1 липня парламентська асамблея ОБСЄ підтримала цю ідею. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».